15 березня святкують Всесвітній день захисту прав споживачів. Традиційно у багатьох містах фахівці працюють на гарячих лініях та прес-конференціях з питань захисту прав покупців і санітарно-епідеміологічного благополуччя населення. 15 березня – Міжнародний день захисту дитинчат-тюленів. Сьогодні у багатьох країнах проходять акції, демонстрації та пікети проти вбивства цих тварин. Численні екологічні організації влаштовують заходи на захист тюленів. 15 березня відкривається Лейпцизький книжковий ярмарок, який щорічно проходить у німецькому місті Лейпциг і триває 4 дні. Численні видавці з Німеччини та інших країн світу представляють літературу різного роду – шкільні підручники, газети і журнали, календарі, художні альбоми, аудіокниги.